Мовні друзі, карколомна автотроща в Вишневому під Києвом. Водій Деоланус посередині кадру, ви бачите, виїжджає. І по головній вулиці летів наш читач. Бачите, він задів Ланус і потім полетів. Розбито три автівки, на щастя, всі живі. Гольф досить швидкий. І водій гольфу шукає свідків, щоб знайти Ланус, котрий, за його думкою, призвів до ДТП. От такі справи.